Колись. О, давай. Наступна пісня присвячується всім нашим у полоні і буде такою, аж допоки вони не вийдуть. Політичним бранцям, тим, хто волю виміняв на правду. Чорт забирає. Коли день на одинці, всі навколо золотоорденці, у чужій хатинці, ти на одинці. Сам себе питаєш, що робити маєш, ти на одинці, ну з ким говорити, кого слухати, сам собі.